Препарати БЦЖ отримають медзаклади Закарпаття від угорських партнерів. Днями 6 тисяч доз вакцин уже прибули в Україну. Ми отримали вакцину від туберкульозу. Важливо, що населення Закарпаття отримало імунізацію, і це сьогодні питання номер один, не дивлячись на війну. Угорщина нам допомагає і в рамках попередньої програми тримає своє слово. Сьогодні ми отримали порядка на 800 тисяч даних вакцин, які будуть визначені місця, саме в які медичні заклади вони будуть направлені і буде проводитися вакцинація населення Закарпаття. У рамках імунізації населення Закарпаття з країною-сусідкою працює вже з 2017 року. У межах цієї співпраці області забезпечили десятками тисяч доз вакцин для профілактики правцям, кору та БЦЖ на загальну суму понад 50 мільйонів гривень. Минулого року ми вже заявили, що остання партія в 6 тисяч вакцин буде доставлена цьогоріч, і ми свою обіцянку виконали. Ця програма є черговим яскравим свідченням хорошої тісної співпраці між Угорщиною та Україною. Вакцину проти туберкульозу БЦЖ використовують у всьому світі. Нині під час війни така допомога є на часі, кажуть у Департаменті охорони здоров'я області. Профілактика інфекційних захворювань, які керуються вакцинопрофілактикою, є надзвичайно важливим питанням, тому що і велике скупчення людей, і можливість, ймовірність спалахів вогнищ інфекції, воно є дуже актуальне у військовий час. Тому ця допомога з боку Угорщини щодо імунобіологічних препаратів зараз є взагалі дуже актуальною. Тим більше, враховуючи, що в нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб є. Уже згодом вакцини направлять до медичних закладів області, де на них уже чекають маленькі пацієнти.